Моє шанування глядачам телеканалу М-Студіо, ви дивитесь програму «Громадський контроль». У фокусі випуску – економічний фронт, який не менш важливий під час війни. Будемо говорити про наповнення бюджету, підтримку боєздатності армії, про податковий рік 2023 та зміни та новації 2024 з очільницею податкової інспекції міста Ужгорода Марією Бадидою. Вітаю! Доброго дня всім! Власне, який був податковий рік, що минув? Чи вдалося його успішно завершити, наповнити максимально бюджет? Ну, треба зазначити, що дійсно рік був непростий, а був дуже складний. Але не дивлячись на те, що і протягом бюджетного року вносились різні зміни до податкового законодавства, і в тому числі всі добре пам'ятають і знають, як з жовтня місяця із місцевих бюджетів був вилучений податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові організації, військові частини і інші, які відносяться до Міністерства оборони органи. Але ви знаєте, не дивлячись на це все, і дуже були великі застереження в тому, що ми там не зможемо і не довиконаємо бюджет, тому що сума це є немала, а досить таки значна і велика, яка була вилучена із бюджету і вже потім до нас і не поступала, починаючи з 1 листопада до кінця цього року. Але ви знаєте, станом на 1 січня 2024 року бюджет, загальний бюджет міста Ужгорода виконано майже на 103%, що в абсолютній величині становить біля 63 мільйонів гривень. Це досить таки значна і велика сума коштів. І так, як є відповідне розпорядження, що вільні залишки коштів повинні бути використані тільки для органів Міністерства оборони, тобто для нашого війська, для армії на різні потреби, то я думаю, що от уже як буде у нас засідання слідуючої поточної сесії цього року, бюджетного 24-го, то буде можливість досить таки в значній і великій кількості допомогти якраз то, що треба тепер нашим військовим на передовій, тому що і зима, і похолодання, і треба і одяг, і треба інші різні для них матеріали і засоби для того, щоб було їм трошки там легше і тепліше. Власне, давайте поговоримо мовою цифр, скільки було надходжень минулого року, податки, яка їх структура? Ну, безумовно, що саме питому велику вагу у бюджеті міста Ужгород та і в державному бюджеті теж займає податок з доходів фізичних осіб, тому що це є дуже велика кількість платників, і з кожним роком у нас і піднімається і мінімальна заробітна плата, і відповідно цей податок теж збільшується. Якщо подивитися, порівняти до минулого року 2022, порівняти факт 2023, то у нас зростання становить біля 130%, це теж є велика сума, а якщо подивитись ту суму, яка була закладена у бюджеті 23 по податку з доходів фізичних осіб, то фактично на майже 8,5 мільйона гривень поступило більше, ніж було затверджено бюджетом 23-го року. Ну, не тільки один єдиний податок з доходів фізичних осіб, а майже всі основні бюджетоутворюючі податки, в тому числі і єдиний податок, майже 3,5 мільйона гривень більше поступило. І що мене особисто радує, і відповідно була проведена протягом цього року минулого серйозна робота щодо адміністрування таких податків, як ресурсні, тобто плата за землю і податок на нерухомість, тому що це ці податки, які 100% залишаються у місцевому бюджеті, їх сплачують всі, практично пільг там ніяких немає, то якраз внаслідок такої проведеної роботи ми завжди відставали по платі за землю по місту Ужгород і по податку на нерухоме майно. То і по тих видах податків по землі у межах більше 5 мільйонів більше було поступлень платежів, ніж ще у минулому, не в 23-му, а в 22-му році. І, відповідно, теж така ж майже саме сума, там десь 4,5 мільйона, біля 4 мільйонів, а вірніше 3,9 мільйонів, більше поступило в нас податку на нерухоме майно.
Якщо говорити про позитивну динаміку, чи пов'язана вона з збільшенням кількості платників податків? Адже маємо багато релокованих підприємств на Закарпатті, як самий мирний регіон України наразі. Так, безперечно, що так, тому що правильно ви підмітили, що у нас на обліку десь біля 130 суб'єктів підприємництва, які є релоковані, які здійснюють діяльність у нас на території міста Ужгород. І, відповідно, це теж є досить таки велика кількість зайнятих людей у релокованих підприємствах, які і сплачують теж податки. Крім того, і сам ріст, я би не сказала, що протягом минулого року у нас було зменшення кількості платників податків. Чи то просто фізичні особи, підприємці, які його сплачують, чи у суб'єктах господарювання, щоб було зменшення кількості працюючих працівників. Такого ми не спостерігали. І це є дуже добре, і тому ця от якраз і динаміка, не зменшення росту кількості. І ми залишились на майже, не майже, а на цій самій кількості платників, яку ми мали. Я це неодноразово підкреслювала у своїх виступах, у засобах масової інформації, що це досить таки велика кількість, тому що ну, тільки приватних підприємців, фізичних осіб у нас на обліку, які сплачують податки, є біля 13 тисяч. Це досить є багато. І податок теж не є такий вже дуже і маленький. Хай це буде сума єдиного податку, цифри за це говорять, плюс 4 мільйона – це досить таки значна питома вага і значна сума платежів, які вкрай необхідні нам у місцевому бюджеті. Для економіки вкрай важливо виводити з тіні і працювати прозоро, платити податки. Це не тільки під час війни, а й взагалі. Яка ситуація в Ужгороді? Чи якось контролюєте, що наскільки ще підприємці залишаються такі несвідомі, скажімо так? Ну, питання 100% оподаткування доходів, які громадяни отримують, я думаю, що ні в одній країні світу ми таку статистику не побачимо, ми від неї теж не можемо відрізнятися, вона теж у нас є. Але все ж таки, навіть із тим, що ми знаходимося зараз у військовому стані, в нас в країні війна, то свідомість громадян сплачувати податки є. Я це теж неодноразово підкреслювала, що навіть якщо є переплата у платника податків, там десь у межах до 1000 гривень, до 2000 гривень, то вони кажуть, що можна зробити так, щоб не повертали ви нам ту переплату, зарахували її на війну, хай це буде на війну. Тому це теж дало такий позитивний, знаєте, поштовх для того, щоб сплачувати податки більш-менш ті, які вони фактично отримують. Потім дуже багато, ви знаєте, було нововведень у минулому році, зокрема, що стосується проведення розрахунків із застосуванням контрольно-касових апаратів. Це теж уже дало теж великий поштовх і до збільшення доходів суб'єктів підприємництва. А раз є доход більший, то в такому випадку і він більше сплачує податків. Якщо це є приватний підприємець, він знаходиться на третій групі. Тобто він платить від доходу, який він отримує. Тому внаслідок проведених таких різних заходів і внаслідок внесення змін до податкового законодавства, все ж таки з тіні трошки доходи від громадян і від суб'єктів підприємництва і громадян, вони вже стають більш такі прозорі, так, і більше вірогідність є того, що менше є таких, які, знаєте, працюють у тіні і не сплачують податки. Це зв'язано не тільки із тим, що проводяться розрахунки через РРО. У нас теж є, вже зараз у нас практично є всюди єдині державні реєстри, де дуже легко можна все звірити. Для прикладу, ти там щось продав, база даних у нас є абсолютно об'єднана із органами, які здійснюють реєстрацію, здійснюють різні угоди, чи то нотаріуси, чи то інші органи. Якщо взяти експорт-імпорт товарів, так само база об'єднана з митними органами, де теж видно, скільки було експортовано даним суб'єктом, на яку суму товару доходів, або скільки було імпортовано. Це теж, це все є об'єктами оподаткування, від чого визначається дохід і сплачуються податки.
До слова про діджиталізацію. Податкова теж має свої онлайн-сервіси, як було в тому році, і, можливо, вдосконалюємо, вже все переходимо в онлайн-платежі, в електронні системи. Да. Це спрощує життя? Це спрощує життя, і не тільки, скажімо, для органів податкової служби, працівників, які адмініструють податки, здійснюють контроль за адмініструванням, а потім за своєчасною їхньою сплатою і поступленням їх до бюджету, але це в першу чергу є дуже добре для самого платника податків або просто для громадянина, бо кожен громадянин є платником податків. Якщо в нього є електронний підпис, якщо він має засоби, якими він може користуватися, то я думаю, що для нього абсолютно не треба ні до податкового центру приходити, до податкового органу в центр обслуговування платників податків, а це можна дуже гарно вдома, користуючись таким підписом, зайти через електронний кабінет, відповідно побачити. Так само, як ми через Дію дивимося, чи в нас якісь штрафи поступили, чи ні, скажімо, за перевищення швидкості, чи інше бувають, що ми можемо не знати, але ми час від часу вже свідомо заходимо і слідкуємо, ага, чи у мене там все нормально, чи десь я щось не маю, якісь порушення не зробила і нема. Так само і кожен громадянин податків. Навіть зараз уже, якщо раніше, для тих же державних службовців, які подають декларації і зверталися всі, ну, практично всі, для того, щоб їм можна було дати офіційні довідки про підтвердження їхніх доходів за рік, для того, щоб правильно відобразити доходи в декларації, то зараз практично вже ніхто не звертається, тому що всі це мають, вони заходять через електронний кабінет платника податків, буквально вони готують заявочку і протягом визначеного терміну, там до 2-3 днів, вони отримують, і навіть зразу вони отримують, скажімо, такий документ, як довідка про сплату податків громадянином протягом, скажімо, 2023 року. Це супер. Давайте поговоримо про те, з чим ми вриваємося в 2024 рік. З 1 січня, які зміни, нововведення, новації, що мають знати платники податків? Ну, перше, це є те, що ми зараз ведемо розмову якраз у цей період, коли всі без винятку суб'єкти підприємництва і громадяни зараз підбивають всі свої доходи, визначають суму податків і слідкують за тим, щоб правильно їх відобразити в деклараціях, у розрахунках і відповідно, щоб своєчасно треба їх пред'явити, бо за то, якщо ти не задекларував і своєчасно не подав відповідну звітність, декларацію, то відповідно ти за це несеш, застосовується до таких платників податків штрафні санкції за несвоєчасну подачу. І потім ще й за несвоєчасну сплату, якщо ти у визначені терміни їх не вніс до бюджету. Ну, перше, це є то, що треба нагадати всім. Дуже добре, що ми зараз маємо можливість довести до платників і до громадян, що в зв'язку з тим, що в нас наступив високосний рік, і трошки міняються терміни подачі звітності і, відповідно, терміни сплати потім на один день, так як у нас платники податків, які у нас подавали звітність до 1 березня, а це податок на прибуток, всі суб'єкти підприємництва, юридичні особи, звітність по неприбутковій організаціях, а їх теж є дуже багато. І також платники єдиного податку – це перша і друга група, які подають звітність за 2023 рік. Вони всі зобов'язані подати в цьому році за 2023 рік звітність до 29 лютого. Це нехай всі запам'ятають і знають, щоб не порушили термін на один день. Бо якщо вони поступлять так, то відповідно вже треба буде до них застосовувати санкції. Крім того, два є таких серйозних важливих термінів. Це є по 9 лютого. По 9 лютого у нас подають звітність платники єдиного податку третьої групи за четвертий квартал. А також це дуже велика кількість платників податків і дуже серйозна звітність. Це звітність, де подають всі без винятку один ДРФО по податку з доходів фізичних осіб. Мало того, ця звітність є об'єднана, платники вже це знають, і з єдиним соціальним внеском, і вони теж зобов'язані її подати по 9 лютого. Крім того, лишається ще група, невелика кількість платників, але ці, які платять у нас екологічні податки, тобто екологічний податок, рентна плата і інші, то вони теж подають звітність до 9 лютого. І залишається у нас ще один термін. Це теж є досить такі і важливі податки, і велика кількість платників. Це до 20
лютого цього року подають розрахунки по платі за землю, а також по податку на нерухоме майно на 24-й рік. Підкреслюю, всі платники податків, які мають у власності нерухомість або землю. Це є розділена звітність, окремо йде по землі, окремо йде по нерухомості, тому що такі платники податків сплачують податки щомісячно, авансово, рівними частинами по 30-те число кожного місяця. Ну, слід зазначити, знову ж таки, по сплаті податків, що платники цієї групи, яку я назвала «Земля і нерухомість», сплачують щомісячно по 30-те число рівними частинами від задекларованої суми податку у розрахунку, який вони дадуть. А такі платники податків, як перша і друга група єдиного податку, вони сплачують податок теж авансово у визначеній величині суми. І якраз зараз на всі добре теж знають, що з кожним роком, і ми за це вже вели розмову, у нас піднімається і мінімальна заробітна плата, і прожитковий мінімум. І відповідно до цих до розміру мінімальної заробітної плати і піднімається і величина суми річного доходу, який дає право платнику бути на тій чи іншій групі спрощеної системи оподаткування, і відповідно визначається сума податку. Так, для платників, які знаходяться і обрали першу групу на спрощеній системі оподаткування, у них сума річного доходу буде становити в 2024 році 1 185 720 гривень, а сума податку 302 гривні 80 копійок. Така сума. Тобто вони зобов'язані щомісячно таку суму 302 гривні 80 вносити до бюджету до 20-го числа місяця. Знову ж таки, треба знати і пам'ятати, що якщо термін наступає перед граничний термін сплати перед 20-м числом місяця або святковий, або вихідний день, то останнім терміном сплати буде будній день, який є перед святковим. Тобто, якщо це буде п'ятниця, так, якщо це у нас виходить субота, неділя або святковий день. Це треба буде сплатити, внести цей податок. Це як для тої групи платників. Для платників другої групи, які є на спрощеній системі оподаткування, сума річного доходу, яка їм дає право обрати ту систему і працювати на ній, становить 5 921 тисячу 700 гривень в цьому році, а сума податку – 1 420 гривень. І знову ж таки, треба зазначити, що ми знаємо добре, уже всі, знають, що з 1 січня цього року мінімальна заробітна плата становить 7100, а з 1 квітня – 8000. Але сума плати єдиного податку протягом всього року буде становити для тих платників податків, для першої – 302,8, а для другої – 1420. Тобто вона мінятися не буде, вона буде сталою цілий бюджетний 2024 рік. Ну, це є таке досить таке суттєве, і це досить таки серйозна робота, де тепер очікує і для нашої служби. Треба щоденно це моніторити, подачу звітності, не подачу, визначення податків, тому що правильно ви підмітили, що податки треба. І безумовно, це є сьогодні обов'язок дуже серйозний і важливий для кожного з нас їх сплачувати, щоб були кошти в бюджеті і ми могли забезпечити в першу чергу то, що стосується нашого сьогоднішнього стану, це що пов'язано з війною. Знову ж таки, ще одна така важлива річ, яку я би хотіла підняти, щоб платники податків це знали, що такий податок, як податок на прибуток і декларація по неприбуткових організаціях, вона є невід'ємною, поданою разом із фінансовою звітністю. Тобто, якщо, скажімо, фінансова звітність є не подана, а тільки сама декларація по прибутку чи звіт по неприбутковій організації, то в такому випадку вона буде рахуватись як така, яка не подана. Тобто, там треба відповідно аналізувати із показниками фінансової звітності дохідну частину, витратну частину. І тому це є важливо і це треба знати.
А як щодо перевірок бізнесу? Ну, до перевірок бізнесу, ну, всі добре, знову ж таки, багато було розмов, але внесено зміни до податкового законодавства в грудні місяці. І вже починаючи із 1 січня цього року є затверджений національний план перевірок, тобто він вже є затверджений. І тому суб'єкти підприємництва, вони знову ж таки, користуючись засобами електронного зв'язку, самі заходять на сайт Державної податкової служби і дивляться, чи я попав у національний план перевірок, чи ні. Там чітко визначено назва суб'єкта, його код і термін, коли має бути така проведена перевірка. Виходячи із внесених змін, знову ж таки, платники податків мають знати, що якщо раніше це в нас був затверджений національний план, він затверджувався по 25 грудня на слідуючий рік, і він не був незмінний, тобто його не міняли, то зараз протягом любого звітного періоду, якщо будуть якась інформація щодо заниження об'єктів оподаткування, або не сплати податків, або не подачі звітності, а отримання доходів, є можливість протягом року Державній податковій службі вносити зміни до національного плану і включати таких платників до перевірок. Це теж є досить таке суттєво, тому що трошки, знаєте, в нас бізнес трошки і розслабився, тому що ми практично, то у нас був ковід, був мораторій, наступив військові дії, знову ж таки військовий стан був мораторій, і фактично ми перевіряли тільки тих, які мали там підакцизні товари, тобто входили в групу реалізації алкоголю, тютюна. Цих ми тільки перевіряли, а також тих, які мали до бюджетного відшкодування податок на додану вартість. Тобто таких суб'єктів перевірка проводилась постійно, не дивлячись на ці всі мораторії, які були. То зараз це все знято, і тому зараз буде можливість більше слідкувати. Повірте мені, що база дозволяє проводити дуже серйозну аналітичну роботу щодо платника податку, до визначення його доходів і так далі, до виторгів, стикуючи із контрольно-касовими апаратами, із іншими засобами комунікації, де є. Тому, якщо так сісти і серйозно проаналізувати, то зразу буде видно, кого треба в першу чергу йти і в кого треба проводити перевірку, де є можливість, можливо, не сплата податків або заниження об'єктів оподаткування. От щодо умов бізнесу, чи сприятливі вони, чи держава все зробила? У вас дуже великий досвід, ви спілкуєтеся з платниками. Що кажуть самі бізнесмени, як працювати зараз? Чи всі створені умови максимально наповнювати бюджет? Ну, якщо взяти станом на сьогоднішній день, то постійно вносяться зміни в ту чи іншу статтю податкового кодексу щодо того чи іншого виду податків. І зараз, ну, до мене особисто зараз дуже багато звертається щодо концепції розвитку податкової системи на 2024 році і надалі там на 5 років і так далі. Вона є, ця концепція розвитку, вона є, її можна зайти на сайти, можна подивитися Державної податкової служби, та й на урядових сайтах, вона теж є і на сайтах Верховної Ради. І дуже багато зараз виступають і говорять, що ж нас чекає, що тут будуть зміни там, що стосується спрощенців, там не буде третьої групи, будуть об'єднані перша і друга група. Да, дійсно, там у концепції розвитку податкової системи таке є. Але на сьогодні ми не можемо говорити, що як воно буде, тому що це треба, щоб це пройшло слухання у комітетах Верховної Ради, потім, щоб воно знайшло підтримку у самому залі сесійному Верховної Ради, потім, щоб президент підписав цей закон, який буде прийнятий. Тобто зміни будуть, однозначно, що да. Що може бути зміни і може і не бути спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб, як там, як розказують і говорять, що це буде. Ну, але ви знаєте, це покаже час. Як це все буде прийнято, то я думаю, що ми з вами зустрінемося і до відома платників податків всю цю нову інформацію, яка буде, доведемо. Ви знаєте, не треба боятися цього. Пам'ятаєте, скільки в нас було щодо проведення розрахунків із застосуванням контрольно-касових апаратів РРО? Так? Скільки, що тільки не говорили, це так. Так люди привикли. І термінали покупляли, і база є, і все є. Так, є безумовно проблеми, то нема подачі електроенергії, вже як нам бути, як поступати, це дзвінки і так далі. Але ви знаєте, порядок в цьому треба наводити.
це є дуже серйозні речі. Вони тягнуть не тільки санкції, не тільки фінансові, не тільки адміністративні, а вони є, притягають платника податків і до кримінальної відповідальності. Це є дуже важливо, і якщо вже, знаєте, є визначено несплата податку, і цю статтю Кримінального кодексу дуже важко обійти. Тобто, ви знаєте, і в цілому світі це є саме, що тільки може бути. Це коли ми чуємо, то було вже пов'язано з несплатою податків. Ось тоді вже, якщо є несплата податків, то вже все, діло йде до суду, є рішення суду, є вироки і так далі. І це є дуже неприємні речі. Користуючись нагодою, можете звернутися до платників податків міста Ужгорода і Закарпаття? Безумовно, мені дуже приємно звернутися до всіх платників податків, до громадян, тому що ми, по-перше, дякуємо, бо якщо б не було свідома сплата тих податків, то ці цифри на самому початку нашої з вами розмови, ми б не могли їх назвати. А це, бачите, в абсолютній величині, тільки по місту Ужгород, це 60, майже 3 мільйона, це є дуже велика сума. Тому подякувати в першу чергу за те, що вони стараються, всі платники податків, тобто кожен, який займається тим чи іншим видом діяльності, доходи не зменшує, вони сплачують податки. Побажати, безумовно, їм в першу чергу це здоров'я, оптимізму. І все в нас буде добре. Переможемо, і все у нас буде добре. Що ж, дякуємо вам за ваш оптимізм, за вашу роботу і за таку інформативну розмову. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Громадський контроль». Працюємо разом на перемогу.